Щоб попрощатися із Степаном Генником, на подвір'ї біля його хати зібралися рідні, односельчани, друзі та побратими. Тут священники відправляють панахиду. Нехай пам'ять і слава про нашого героя, нашого захисника, воїна Степана ніколи не зітреться із наших сердець. Степан Генник брав участь у бойових діях з початку російсько-української війни, розповідає побратим загиблого Володимир Пуківський. Чоловік каже, познайомився з Степаном на Майдані у 2013 році. Він завжди безвідмовна людина був, життєрадісний, завжди всім допомагав. Я його знаю як хорошого патріота. Це є приклад для наслідування. У перервах між виїздами на передову Степан Генник також волонтерив. Він допомагав військовим, які воювали на сході України, каже волонтер Роман Миц. Після того, як почалася масштабна війна, він теж один із перших, не ховаючись, пішов на фронт. Вони відстрілялися і мали змінити дислокацію. При зміні дислокації їх засікли і відкрили по них вогонь. На знак пошани школярі розгорнули триметровий синьо-жовтий стяг. Під супровід військового оркестру труну несуть до церкви. Попрощатися з бійцем прийшла Анна Войтович. Жінка каже, знайома із Степаном Генником 8 років. Він був дуже зацікавлений в тому, щоб наша Україна розбудовувалася навіть на рівні своєї громади. Він робив величезний внесок для розбудови своєї громади. Він жив тут, працював тут, дбав про цю громаду. Пішов одним першим в АТО ще воювати і тут зголосився теж першим. Він загинув як герой, і його внесок в майбутнє нашої України просто неможливо переоцінити і недооцінити. Поховали бійця на кладовищі у рідному селі. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.